Плутоноска. Перше, на що треба звертати увагу? Це має бути ваш розмір. Мінімум турнікет, який має у вас бути, це 4. Магазини у нас мають бути на плутоноски і мають бути на РПС. Далі, основна аптечка. Основна чи додаткова, не має значення. Вона має бути швидкозйомна. Є каски з вушами. Це додає більше захисту. Майже неможливо підібрати під них гарні наушники. Маска, окуляри обов'язково мають бути. Доброго дня, шановні українці, шановні побратими. Другий випуск нашої програми короткої. Він буде присвячений, який же одяг і скільки треба брати на війну. І так, розпочинаємо. Розпочнемо з верхнього одягу. Ну, в залежності від погодних умов, але навіть на сьогоднішній день рекомендую брати легку куртку. Ось так вона виглядає, обов'язково з капюшоном. Далі, убокс. Дуже зручна річ, дуже зручна рубашка. В чому її великий плюс? Всі розуміють, що у футболках ми воювати не зможемо. Ну, це неправильно, це нелогічно і це небезпечно. Тому я рекомендую рубашку Ubox, в якій, якщо є така необхідність, можна підкотити трошки рукава, зробити з нею футболку. Але дуже зручно на цій рубашці носити плутоноску. Ubox рекомендую обов'язково. Далі. Другий комплект форми. Ось така рубашка. Далі. З цього комплекту штани. Без наколінників. Тому наколінники треба одягати зверху. Теж дуже зручні. Є великі кармани. Внизу, якщо потрібно, треба, то можна зав'язати їх поверх берців. Є ось такі шнурки. Далі. Залежно від погодних умов, я рекомендую вітровку обов'язково. Вона ж від дощу. Колір не важливо. Можна олива, можна койот. Дуже гарно. Витримує шквали повітря. Далі. Обов'язково фліска. Одна чи дві, це вже від ваших можливостей залежить. Фліска теж може бути в будь-якому кольорі. Вона тепла. Ось бачите. Фліска може бути з капюшоном, може бути без капюшону. Далі, ось такий маскувальний шарф. Вони теж бувають різного кольору. Під різні погодні умови. Використовуються як і звичайними стрілками, а також снайперами. Це теж, хлопці, необхідна річ. Ну, як мінімум, я її маю. Далі, футболки. 2-3 комплекти обов'язково мають бути. Далі, білизна і термобілизна, 2-3 комплекти. Далі, пончо, він же дощовик. Гарний захист від дощу, він теж є в різних кольорах. Ось так виглядає. Теж дуже потрібна річ, пончо потрібно обов'язково. Так, далі у нас балаклава. Ну, всі розуміють. Сьогодні я теж в балаклаві. Колір теж неважливий. Панама.
саме такого кольору панама. Дуже добре захищає від сонця, від опіків ваших плечей, обличчя і так далі. Тому панама має бути обов'язково. Так, пішли далі. Серветки. Серветки, вони ж серветки-рушники. Їх теж забагато не буває, тому хлопці рекомендую. У мене було більше, чомусь трошки я потратив. Вони мають великий розмір. Антибактеріальна дія є в них. І мало того, якщо є якісь рани на тілі, вони ще мають, сприяють загоєнню цих ран. Тому теж мають місце бути. Пішли далі. Тут у мене є дуже гарна річ, хлопці. І без неї на війну їхати не треба. Це засоби по догляду за зброєю. Чищення зброї. Ось так виглядає. Він є на різні калібри. Тут все є необхідне для зброї. Зброя дуже швидко загрязняється. Вона має бути завжди почищена. Якщо зброя не почищена, вона не буде виконувати свої задачі. Вона не буде стріляти. Тому на це дуже, я вас прошу, зверніть увагу вашу. Без засобів для чищення зброї не рекомендую зовсім виїжджати на бойові завдання. Спальник. Ну, я не буду його розгортати. Скажу одне. Спальник під мій ріст, під мою вагу, а це дуже важливо, і дуже-дуже-дуже теплий. Спальник потрібний, без нього ви не зможете відпочивати, коли у вас буде до цього нагода, буде час. Тому без спальника не рекомендується робити виїзди, не рекомендується брати участь в бойових діях. Під спальник, як правило, ми кладемо каремат. Карімати теж є на сьогоднішній день різні, є в такому виконанні, є складні карімати, вони складаються такими прямокутниками, це теж вибирати хлопців вам. Спальник краще брати універсальний, тому що на кожну пору року ми не зможемо набрати скільки спальників, де це і немає ніякого сенсу, це не важливо. Просто якщо дуже холодно, ми одягаємо ще одяг. Якщо не дуже холодно, то ми спимо в білизні. Ось і все. Так, далі. Взуття. Взуття – це дуже важлива річ для бійця. Перше, що взуття має бути зручним. Я в даних умовах, в даних погодних умовах рекомендую, щоб були якісь трекінгові кросівки. Якщо це суха погода, то це дає вам мобільність. В кросівках трошки легше пересуватися, швидше пересуватися. Полуботинок або берці трошки мобільність вас забере. Але вони теж мають бути, скажу більше, якщо погодні умови, саме дощ, да? Сьогодні у мене нема з собою, але обов'язково треба брати з собою гумовий черевик. Якщо ви ведете окопні бої і погодні умови, ми бачимо, які погодні умови, дощі, то хлопці просто багнюки лазять, і ці кросівки, ці берці не допомагають. Вони не можуть допомогти, тому обов'язково гумові сапоги. Обов'язково. Так, йдемо далі. Так, термокружка. Вона ж чашка. В ній можна зробити каву, чай. Скажу більше, можна навіть приготувати якийсь суп. Розігріти і так далі. Цього буде достатньо, не обов'язково брати з собою якусь миску і так далі. Котелок ще з радянських часів, це вже не обов'язково. Цього достатньо. Далі. Мають бути засоби, які
підігріють вам їжу. Ось така газова установка маленька. Ось так вона виглядає. До неї приєднується тут газовий балончик. Можете спокійно в окопі підігріти свої страви. Обов'язково треба декілька брати балонів, бо дуже швидко закінчується. Але дуже зручно підігріти каву і тому подібне. Далі, обов'язково тапочки, ось в такому вигляді. Якщо ви не виконуєте бойові завдання, а просто відпочиваєте, можна зняти кросівки або берці і просто пересуватися в такий тап. Теж дуже зручні. Далі. Рушник. Ось в такому виконанні. Розміри є різні. Дуже гарно держить вологу і виводить вологу дуже швидко. Тобто достатньо його після миття просто просушити і воно вже буде сухим на наступний раз. Дуже зручна річ. Далі. Powerbank. У мене універсальний powerbank, яким я навіть при потребі можу зарядити акумулятор на своїй машині. Мало того, можу підкачати шини. Ось так він виглядає. Телефон, акумулятор автомобільний, підкачка шин і так далі. Дуже гарна річ, хлопці. Якщо є така можливість, рекомендую. Так, є такий повсякденний набір сухих продуктів. Він є в різному виді, да? ЗСУ робить по-своєму. Ось такий сухпай є у мене. Це на добу. Оцей пакет цього сухпаю – це на добу. Скільки брати з собою? Ну, на перші декілька днів це потрібно брати 2-3 дня. 2-3 пакети сухпаю ви маєте брати з собою обов'язково. А далі я вже маю надію, що там на місці вже це питання вирішиться. З собою носити не треба. Але на декілька днів обов'язково. Ну все, ми закінчили. А, головне. Без чого я не виїжджаю. Маю надію, хлопці, ви теж не виїжджаєте. Головне, підведемо підсумок всього того, що ми сьогодні, про що ми розмовляли, про що ми говорили. Наш ріднесенький прапор, прапор України, він теж завжди зі мною. Вважаю, що ті маленькі та великі перемоги, які ми здобудемо у цій війні, ми маємо обов'язково присвячувати нашому прапору, прапору України. Слава Україні, героям слава! Дякую вам за увагу і до нових зустрічей!